Вітаю у студії. Новин для вас працюють Василь Скрипка і Світлана Магас. Сьогодні говоримо про такі події. Оголошення про хокейний табір у Калуші за участі російських тренерів розміщували у Фейсбуці. Ми про це не знали, і я знаю, що всі помітили, ну це фейкове. Для 28 дітей із захворюванням аутизму у Івано-Франківську немає приміщення для занять. Школа закінчиться, ми не будемо мати де дітися. Керівники Стриганецького кар'єру провели зустріч із жителями сіл через протести. Приберіть за собою, що ви тут наскладували, і тоді можемо нормально працювати. Оголошення про літній хокейний табір за участі російських тренерів на льодовій арені у Калуші поширила у Фейсбуці одна із користувачок. Після того, як кореспонденти Суспільного зацікавилися цією темою та зателефонували кільком представникам прикарпатського спорту із проханням дати коментарі, ці оголошення приховали. Деталі дивіться у сюжеті. У цьому оголошенні у Фейсбуці вказано, що з 31 травня до 28 червня у місті Калуші відбудеться хокейний літній табір за участі тренерів з України та Росії. На інших зображеннях розписана програма хокейного табору та розклад навчально-тренувального збору. Це ж оголошення поширювали і на інстаграм-сторінці Ukraine Hockey Camp. Окрім цього, фото та детальніша інформація про 4 запрошених тренерів із Російської Федерації. Номер телефону, вказаний на оголошенні, був недоступним, але поряд із дописом у Фейсбуці користувачка вказала інший номер – Шафікова Альберта Маратовича. Це тренер Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи та Калуської хокейної команди «Легіон». Він погодився з нами поспілкуватися. Говорить, що до оголошення із російськими тренерами немає відношення. Натомість планував організувати збори із 18 червня за участі американських і канадських тренерів. Але із дирекцією арени та керівництвом ЮСШ поки не узгоджував. Чому його номер вказали поруч із оголошенням, каже, що не знає. Ви ж розумієте, що хто угодно посмотрел. Ви ж розумієте, що це хто-небудь міг побачити і поширювати повсюду, у Київ, по всім абсолютно мережам. Ну я не можу коментувати оці от речі. Ми запитали у Альберта Шафікова, як він особисто ставиться до того, що російські тренери могли би приїхати в Калуш тренувати дітей. Я розумію, що ми якби розвернуті в сторону. Я розумію, що ми розвернені в сторону Європи. Так, я розумію. Але чомусь ці ж європейці, шведи, фіни, чехи, словаки запрошують туди працювати російських тренерів, аби якось поділитися якимось досвідом, думками, цілі там конференції. Ну, не воює з Росії на даний момент. Ну, я би не хотів взагалі плутати політику і спорт. Зараз дописи із оголошенням про збори у Фейсбуці видалені або недоступні. Ми відзняли їх у середу 12 лютого, а у суботу 15-го нам вдалося поспілкуватися по телефону із авторкою цих дописів. Я не знаю, хто організатор, ініціатор, я ж вам поясню. У нас є група, куди скидається інформація. І, можливо, один із постов, тому що я завжди все, що бачу цікаве, я перепощу це. І це, скоріше всього, що було щось виставлено на хокейній спільноті. Шафікова Альберта Маратовича я знаю, це колишній тренер моєї дитини. Просто дитина моя доросла, а він займається маленькими. Номер телефону я його знаю, ну однозначно його номер телефону я не розповсюджую. Спорт завжди був вне політики. Петро Чепіль підтримує місцеву команду «Легіон» фінансово. Допомагає закуповувати амуніцію та організовувати виїзди. За «Легіон» виступає його син. Чоловік каже, що був би проти того, аби юних калуцьких хокеїстів тренувала тренер з Російської Федерації. Я категорично заборонено, щоб русські були тут так. Угу. Я проти. Хто, на ваш погляд, може таке поширювати? Не знаю, хто таке може поширювати. Там було вказано також прізвище пана Альберта, тренера. Я це вже знаю, що це було вказано прізвище Альберта. Хто це може поширити, я не знаю. Я не можу. Тобто гарантувати, що це так якби 100% не вони, чи там. Ну я за себе говорю, що так якби, що це не з нашої команди, не з наших батьків Калуського легіону. Місцем проведення тренувальних зборів в оголошенні вказали льодовий палац «Нафтохімік Арена». Із директором арени Євгеном Герендою ми поспілкувалися по телефону. Він повідомив, що за день до розмови відправився у відпустку. Каже, що на період, вказаний у оголошенні, ніхто не звертався про проведення зборів. Вартість оренди льодового палацу Євген Геренда не назвав. Ніякі переговори я ні з ким не вів.
Розумієте? Mm-hmm. Це сідається якийсь, по-перше, повинно бути лист від того, хто це хоче проводити. Якийсь це одне питання. А по-друге, ми з 1 червня ми стаємо на цілу літу на профілактичні роботи. Там Сафіков звертався до вас? Ну, ні, це була якась попередня давним-давно якась розмова, але це ще півроку до цих турнірів, але це не було про росіян ніяких. Тому що, розумієте, хто це все викидає, я не знаю. Начальник управління спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Орест Оклієвич розповів, що на літній період із 1 червня льодову арену відключатимуть, адже для її утримування із обласного бюджету спрямовують надто великі гроші – більше 3,5 мільйонів гривень. А проведення тренувальних зборів із управлінням не узгоджували. Більше 25-30 чоловік немає. І платити 3,5 мільйона за утримання 30 дітей, які грають в хокей, ну, смішно. Такого навчального тренувального збору чи спортивного табору без нашого погодження не відбудеться. Це однозначний варіант. А погодження ми не дамо. А якщо такі під три колорами хтось скидає собі цей, то є Служба безпеки України, нехай займається. За даними Є-контроль, головою обласного осередку Федерації хокею України зараз є Ярослав Дорож. Він нам розповідає, що з ним ніхто не обговорював проведення таких зборів, а обласний осередок Федерації хокею не може вплинути на цю ситуацію. Всі повинні би якось радитись, якось робити так, щоб було зручно, добре. А чомусь в нашій області якось так склалася така обстановка, що кожен сам по собі. І кожен собі робить, що хочеш. Ну, я б, наприклад, не запрошував, бо воно би якось не пасувало. Мирослав Карабін виконує обов'язки директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи та є головою обласного відділення Національного олімпійського комітету. Окрім цього, є одним із співзасновників громадської організації «Федерація хокею з шайбою» у Івано-Франківській області. Каже, що про тренувальний збір із російськими тренерами дізнався від нас. Ми про це не знали, і я знаю, що всі помітили, ну це фейкове. Пан Альберт міг мати якесь відношення до цього оголошення, чи міг мати? Я не думаю, що він має відношення до такого оголошення. Чи є у тренерів, які вказані в оголошенні, заборонена в'їзд до України, перевіряє Служба безпеки. Про це розповіла речниця обласного управління СБУ Марія Римар. В'їзд на територію України забороняється з таких підстав. В інтересах забезпечення національної безпеки або громадського порядку. Якщо іноземець здійснював в'їзд на тимчасово окуповану територію України або в район проведення антитерористичної операції поза межами контрольних пунктів в'їзду-виїзду та з низки інших підстав. Василь Скрипка, Христина Дечуковська, Олег Головашкін, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Для 28 дітей віком від 12 до 16 років із захворюванням аутизму у Івано-Франківську немає приміщення для занять. Про це кореспондентам Суспільного сьогодні розповіла голова громадської організації «Янголодощу» Олена Єрмилко. Аутизм – це розвитку нервової системи, що характеризується порушенням соціальної взаємодії, вербальної і невербальної комунікації і повторюваною поведінкою, існують складнощі із взаємодією із зовнішнім світом. Більше про це в сюжеті Ірини Андріїв. Синові Мирослава Шкіра, Євгенові 15,5 років. Хлопець, за словами мами, особливий, але такий бажаний. Зараз він навчається у навчально-реабілітаційному центрі в Угорниках. Півроку, рік, ще один навчальний, і ми закінчуємо школу. І ну, страшно стає, тому що хочеться, щоб дитина відвідувала. Оце так, як він ходить до школи, заняття там є, в них дуже гарно, ну, якби вони і на екскурсії ходять, і там є такі, що вони і приготуванням займаються. Але все, школа закінчиться, ми не будемо мати де дітися. В Івано-Франківську є дві організації, які займаються дітьми з аутизмом від 3 років, розповідає Олена Єрмилко, голова громадської організації «Янголодощу». Жінка також виховує 13-річну дочку Олександру. З власного досвіду каже, що в таких діток має бути план на весь день. Далі їх треба привчати таким елементарним речам для дорослого життя, як там самостійне приготування їжі, похід в магазин, вміння поприбирати. Дома це зробити, зрозуміти, дуже важко, тому що коли це вони бачать і наслідують, то один одного це все-таки легше. Також фізичні вправи, йоги, танці. В обласній системі соціального захисту населення немає закладів для дітей з аутизмом. 6 реабілітаційних центрів з денним перебуванням та залучанський будинок-інтернат для таких категорій дітей не призначені. Даний заклад приймає дітей на проживання віком від 8 років. Діти, це другий, четвертий профіль, це важкі діти, важкі з важкими психічними захворюваннями.
цей заклад дітей з аутизмом не приймає, тому що аутизм, ну, ми рахуємо, це є як така форма важка захворювання. Ці діти потребують відповідно певної уваги зі сторони батьків. Можливо, це більше до освіти, освітянський якийсь такий напрям роботи з цими дітьми повинен бути, щоб їх адаптувати в соціумі. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Від сьогодні івано-франківці можуть подавати проєкти на бюджет участі. Прийом заявок триватиме 2 тижні, до 28 лютого включно. Головні особливості цього року – це нова категорія «Ремонт малих вулиць». Про це йдеться на сайті бюджету участі. Нагадаю, що цього року на проєкти спрямують 15 мільйонів гривень. Про це 6 лютого на прес-конференції розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, це найбільша сума на реалізацію проєктів за всі роки. Адже минулоріч на проєкти надали 5 мільйонів гривень. Сказати, що ми очікуємо, що цього року кількість голосів, ну, на мою думку, може бути і 40, і 50 тисяч голосів за ті чи інші проекти. Я думаю, що в подальшому ми будемо збільшувати цю суму ще додатково, тому що бачимо минулорічний досвід, коли більше 30 тисяч мешканців Франківська взяли в голосуванні бюджету участі. На Прикарпатті керівники Стриганецького кар'єру зустрілися вчора із жителями сіл через протести проти будівництва нового виробничого комплексу із випалу вапна. Обговорення провели у селах Довге та Стриганці Тисинницького району, на території яких пролягає кар'єр. У зустрічі також взяли участь екологи та власник аналогічного підприємства із Італії. Там був і наш кореспондент Олександр Букатюк. А люди знають, що таке печить? А чого не хочемо? На початку зустрічі в селі Довге та в селі Стриганці представники керівництва кар'єру розповіли жителям сіл про те, як працюватимуть печі та фільтри на підприємстві. Житель села Стриганці Михайло Коржиновський виступив із заявою, що селяни категорично проти будівництва печей на території сіл. Якщо якийсь населений пункт погоджується на отаке будівництво, допоможіть їм. Хай дадуть їм ділянку, хай вони там побудують, а звідси тільки вивозять. Заваліть протягом тижня оту, що ви побудували, витягніть 84 сваї, за собою приберіть, так само приберіть за собою, що ви отут наскладували, і тоді можемо нормально працювати. Ви вивозите, ми до вас не маємо ніяких претензій. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко каже, що при дотриманні жорстоких екологічних вимог робота кар'єру не буде приносити шкоди здоров'ю населення. На підприємстві вже по проєкту ми побачили дуже потужну систему фільтрів, яка буде виловлювати пил. Це найбільша загроза від цього виробництва. І тобто, таким чином ми бачимо, що найголовніша загроза для довкілля потрапляння цього пилу в навколишнє середовище буде мінімізована і повністю залишиться все це на підприємстві. На запрошення керівництва кар'єру з Італії приїхав власник аналогічного підприємства в своїй країні Карло Челла, який розповів про специфіку роботи сучасних фільтрів. Фільтр має 3000 шарів прошарків, які абсорбують всі викиди. Фільтр завжди працює. Проте, якщо сталася якась помилка і фільтр зупиняється, то піч теж зупиняється. І не через те, що це заборонено законодавством, і не через те, що оператор вирішив зупинити піч. Просто технологія збудована таким чином, що без праці фільтра не працює піч. Працює. Інвестор та співвласник Стриганецького кар'єру Ілля Марчевський каже, що готовий інвестувати гроші не тільки в кар'єр, а й також в інфраструктуру села. Ми хочемо зробити закритий повний цикл виробництва на місці, тим самим збільшити і покращити культуру виробництва самого кар'єру, покращити і придбати нові дробарки, побудувати нову піч та всю систему респірації. Ми зробили повністю новий проект кар'єра. Ми готові інвестувати гроші в те, щоб зробити завершений цикл від А до Я виробництва тут на місці. Незважаючи на аргументи дирекції та співвласника кар'єру, жителі села Довге та Стриганці виступили категорично проти будівництва нового виробничого комплексу з випалу вапна на території кар'єру. Зокрема, зауваживши, що немає на те відповідного дозволу. Проте Ілля Марчевський сказав, що є дозвіл на підготовчі роботи. Наприкінці інформаційної зустрічі, яка загалом у двох селах тривала понад 3 години, голова Тисминницької районної ради Тетяна Градюк запропонувала, щоб з позицією двох сторін ознайомилися юристи. Очевидним стало одне, що громада категорично проти будівництва печей. Я правильно?
можливо, не знаю, чи ви підтримаєте таку думку, ініціативну групу, яка могла б в юридичному руслі правильно рухатися, що стосується саме печей. Тобто, чи протокол наших зборів, ви розумієте, про що я кажу? Про те, що були підписи людей. Жителі села Стриганці кажуть, що продовжать перекриття дороги, поки питання з будівництвом на території кар'єру не вирішиться остаточно. Нагадую, 27 січня жителі села Стриганці заблокували рух 5 автомобілів бетономішалок, які їхали з місцевого кар'єру. Тоді вони розпочали перекриття дороги і продовжують перекривати і станом на сьогодні. Олександр Букатюк, Олег Головашкін, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Перший кубок світу серед лікарів із футзалу відбувся цими вихідними у Кракові. Участь у ньому взяли 6 команд, серед них була і збірна України, учасниками якої були двоє івано-франківців – Юрій Томощук та Андрій Чужак. Докладніше про це розповів голкіпер збірної України Юрій Томощук. Приймали участь 6 команд – це збірна України, збірна Польщі, збірна Казахстану, збірна Узбекистану, Білорусія і Литва. І проводили з мастерством, їх 8 команд було. Збірна України, ми, в принципі, обіграли всіх і в перший день, і в другий. І в фіналі ми зустрілися з лікарями Латвії, ми в них виграли, а в фіналі виграли у збірної Казахстану 4-1. Були два вибрані тренера збірні. Один з них тренує львівський осередок, львівських лікарів. І він вже неодноразово був на чемпіонатах, він приблизно вже знав футболістів. І всі, хто хотів, подавали заявочку до 1 грудня 2019 року. Львівський тренер і київський, вони спілкувалися, вибрали учасників збірної. Народний футзальний клуб «Ураган» програв на виїзді житомирському «Інбеву» із рахунком 5-3 у матчі «Екстраліга», який відбувся 16 лютого. Про це інформує прес-служба івано-франківських «Драконів». Нагадаю, що 8 лютого у Житомирі відбувся матч між цими командами. Тоді гра завершилася із рахунком 5-2 на користь івано-франківців. Ми, на жаль, виявилися не готовими до того, що не зможемо повести в рахунку, і нам довелося відігруватись. 2-1 пішли в роздягальню. Сподівались на початку матчу зрівняти рахунок, на початку другого тайму зрівняти рахунок та повернутись в гру, але, на жаль, припустилися прикрих помилок, які дорого нам коштували. Це пропущені 3-4 голи, які надихнули вже команду суперника грати по рахунку. Догравали матч вже в 6, тому що перша четвірка, на жаль, не вдалася. Сьогодні гра, вони програли свій мікроматч, тому потрібно нам зробити висновки, зробити правильні висновки для того, щоб і в подальшому таких помилок не було. Це поки усі новини. В студії для вас працювали Василь Скрипка і Світлана Магас. Наступний випуск дивіться вже о 20:30. Залишайтеся на Суспільному.